певна група активістів, скажімо їх так, серед водіїв пішли до пункту пропуску, де відбулася зустріч з начальником митниці, який теж переконав їх, що пришвидшено буде роботу пропускного пункту і блокування було завершено. І з неділі, і з 11 часов дня я стою тут. Пального довелося багато випалити за той час, щоб грітися? Сядь, я спалив пального. У колійках продвижка, і автономка круглі сотки робить. Неодноразово проводилася зустріч з польською стороною, чотирьохстороння, де ми вирішуємо ті питання. Ми просили суміжну сторону, щоб брали побільше машин. Вони беруть 100 машин, більше вони в зміну дуже рідко беруть, як забирають більше машин. Тому що, я думаю, що через 2-3 доби черги не буде.